Дякую Бога за те, що нас народив в Україні. Доброго вам дня, люди добрі! Дякуємо, що завітали до нашого казкового краю. Чому він так зветься? А ви придивіться уважно, га? А, табличку бачите? До речі, що написано? Казкове. Правильно, казкове. Але ж ця справа в тому, що за тією наче... Хвилиночку. Ви зараз все зрозумієте. Оу! Сусіде! А, доброго здоровечка. А у вас і зранку вже і пісня до сніданку. Так, так, дай Боже, і вам не хворіти. А от вам вже треба кудись бігти. Ну так, так. От для роботящого Федота. І в жовтні, знаєте, це робота. Козуна випас треба гнати. Та й на дворі прибирати. Ладно, прибирайте. А в нас, бачите, знову гості. І маленькі, і дорослі. Гості? Так, гості. Доброго здоров'яшки, шановне панство! А чого ж ви мовчите? Що то таке діло, а? То треба ж усіх по-нашому, по-казковому привітати! Одну хвилиночку, я зараз, зараз! Я зараз! Люди! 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 Вибачте, ну не встиг вам сказати, що більш за все нас люблять гостей казками та приказками частувати. Мабуть, тому таку дивну назву маємо. Та здається, вже частувати починаємо. Зачекайте! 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 Мам, зачекайте! Добрий день, шановне панство, рада вас вітати. Хочу, люди добрі, вам дещо розказати. Ой, давно це було, а може недавно, жив на світі Василько, гарний та забавний. Закохався у дівчину, в неї косаруса, хотів було пригорнутись. Як мішають вуса. Пані Ірино, тому що у нас дуже романтична історія. Тут же діточки, їх треба розвеселяти, гарну пісню заспівати. Ох! Ой, продала дівчина курку, та й купила козакові люльку, люльку за курку купила, бога за кавірно любила. Пісня тут так само не годиться. Краще я розповім про нашого Америка. Нього не водичка сімейка. Тільки він та вона. Та старий, та стара, та дві дівки косаки на топорах і в усаді, та дві хрущів на мисці, та дві дядьки колись. А чим це ваша історія за мою краще? А? А за мою пісню? А я перша прийшла. А я друга прийшла. Ні, прийшла, вас тут не було. Що? Пані Ірино, я прийшла, хотіла пісню. І вас не бачила. Ні, ти нам люблять наші гості, бо я запрозуваю. Так що до вечора можуть повчатися, що ось яка приказка краще. Заведеться втручатися. Пане Роман, та ви що? Та що? Ну, бачу, вам треба давати пораду. Бо, ну, бо з вашого діла не буде ладу. Чого? Та тому, що ви яку пісню знаєте, таку й співаєте. А от ми вже не знаємо, кого слухати. А нікого не слухати. Зажіть, та зачекайте, та давайте казочку розповімо. Казочку? Ну, і дітям цікаво буде, і дорослим про дещо нагадаємо. Га? І заспіваємо? Ой, заспіваємо, заспіваємо. А яку ж казочку, а? Яку казочку? А? А? Ну? Про козу! Березу! А! А, ну, дівчини!
собі дід. О! Дід. О! О! Ай-яй-яй. Так. Дякую. Ще в них була онука. Гарпина! Усіх на наш ярмарок. На вас чекають свіжі овочі та фрукти, екзотичні продукти, сушені та мариновані гриби, щоб кидати собі. Купівля пророка, тварини та піця, всякі дрібниці, що будуть згодитися, конкурси, розваги, свіжа випічка, квас. Гроші збирайте, чекаємо вас. О, на ярмарок піду. От хто мені до душі стане? Давай куплю. Корову. Ну що, поїхали? Поїхали? Ну що, поїхали? Поїхали! Кручи, гогоче! Чути гомін, лайки, мичання! Мішки, сіло, цигани! Мед, пряники! Ой, чи ви на ярмарку були? Ой, чи ви на ярмарок ходили? А в народу повно всі говорять, продавати і купувати щось хочуть. Там збігайте коника на вола, шима хитро купите, щоб була. З'їжте свіжий смажений пиріжок, чи домашній спробуйте творожок. Мелуху добру вам подадуть, молочка свіженького вам нальють. Там ковбаска смажена та сальце, оселедець, яблучка, їжте все. Там в дубових діжках солодкий квас, паляниця з печі чекає на вас. Коні, гуси, кури, що хочеш тут, і якщо гроші маєш, все продадуть. Топуйте! І ти лише, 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 і ти лише,
худобу треба. Діду! А ну дожди! Худоба! Так! Ой, яка короба! А скільки? 10! 10! Ну? Багато! Тут диво! Добре! Добре! Ану, йди тут! Хто ж не зажить? Ой, яке порося! А скільки, а? 5! 5? Ну так. Ну. Багато 5! Ти що, ти багато? Довго дід ходив по ярмарку. Все придивлявся, хто ж йому до вподоби стане. Та раптом... Коза? Яка худа! Боки полуплені! А чому вона така кола, а? Ой! Дідоню! Не питай! Thank you.
нічого. Будемо її гарно кормити, поїти. Ще й молочка парного можна попити. Ой, та ти ж моє сонце. Дідуню! Що? Їстоньки. Їстоньки? Та ти ж моє сонечко, зараз. Бабо! Горпино! Горпино! Мабуть, день
всього? Ми! Все! Ми! Ну, кізонько моя люба, кізонько моя мила, ну тепер ти вже й пила, і їла. Ми. Їду. І не пила, і не їла. Як? Тільки бігла через місточок, та й купила кленовий листочок. Діду, тільки бігла через гребейку, та й купила водиці крапельку. Ой, дідуню, тільки пила, тільки їла. Ой, ну знов таке лихо. Ой. От. Папо! Ой. Ну чого? Ай, та що ж це таке, а? Чого? Ось. А, і кормила її, і поїла її. Ой. Ну? Ні! Ой. Ну? Що? Ах, ти ж капусна коза, то я тебе... Ні! Та я... Бабо! Та я... Стривай! А що це ти мою козу лаєш, га? Так... Вона і так бідолашна напіклилася. Зараз я тобі таке зроблю. Ой, якщо ти мене не любиш, не кохаєш, якщо ти мені не довіряєш, та що хоче таке зробити? Діду, я піду від тебе. І не буду з тобою більше жити. Бабо! Бабо, стій! Стій! Ой. Та що ж воно таке, га? Горбина втекла. А баба? А баба тут зовсім жити не хоче. Ой, дідуню! А? Їсти! Їсти? Так, їсти, їсти. Ай, ну, доведеться самому йти. Мою малесеньку пасти. Ходім, моя хороша, і я тебе випасу. Ой, дідуню, ой, ходім, я й тебе старого з'їм. З'їм всі овочі та фрукти, кашу та морепродукти, яйць, масло та консерви. Щоб не зіпсувати нерви, я з'їм усе, що можу влізти. Тільки їсти, їсти, їсти. З'їм усе, що захочу, кусію скопчу. А все? Ні, не все! Ой! Ну, кізонько моя люба, кізонько моя мила. Ну, тепер ти вже і пила, і їла. Ой! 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 Ой!
Лунька. А чия це вона? Заєць! Значить, нічия. Тепер моя буде! Скільки смакоти! Ой! Цікаво. Хто так несамовито їсть, те що так некрасиво плямкає. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Перепрошую, але не треба так чавкати, якщо ви звичайно не поросят. Та де це? Здається, що це в моїй хатинці. Перепрошую. Ням-ням. Але хто там? Я не дід, а з бородою. Ой. Не корова, але даю. Ой. Хоч не бик я, а з рогами. Ой. Потупчу тебе ногами. Я козак дереза, за три копи куплена, на два поки луплена, тупу-тупу ногами, сполю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. Добре. Бійником звуть, ешкетником, а друзяки звуть. Хвостом братиком, та я гарний козачок. В мене сіренький бочок, затанцюю, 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 гопачок. А я гарний козачок, в мене сіренький бочок, затанцюю, гопачок. Ей, ей! Каже, в тебе що, щось трапилось? Трапилось? Так, ану кажи, не тягни душу, кажи. Ой, Вовчику, таке трапилось, мою хатинку, поки мене не було в лісу, щось таке, кошлате, рогате, волохате, воно мене з хатинки вигнало, і тепер я не маю де жити. Ой. А! З'їж мене, Вовчику, з'їж. Е, заєць, зачекай! От ти кажеш мені, ти ще в хаті рогате, кошлате і волохате? А вже ж! Ага! Це ж, мабуть, корова. А корова – це молоко. А молоко – це... Слухай, зайчик, а ти там зачекай. А я піду вище на те кошлате, рогате. Ей, ти! Корова! А на виході з зайчикової хатинки! Роги схилила! Коліна вклонила! Дивимося в землю і не мукаємо! Що? Що?
То це ж не корова. Гей, ти! Ти там хто? Та я! За три копи куплена, на два боги луплена. Тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть! Рогате? Ой-ой! Може, не чиста?
Може, дідько, дочка рогата? Рогатий, волохати. Точно нечиста. Служи, заєць. А ти не помиляйся. Ага. А ти піди сам, подивись. Хто? Я? А ти тоді? Заховайся там. Перепрошую, там? Там, в сторонці. Ой. Сиди. А я подивлюся. Що там воно поїхати? Ей, ти! Рогатий волохатий! А ну, забирайся геть! Із зайчикової хати! Тупу-тупу ногами! Ой! Скорю тебе рогами! Ніжками замовчу! Ай! Хвостиком замету! Тут на вісні! Трохи хвостику трошки. Та я ніч не буду, ще й десятому закажу. А, ну ти ж і
Ай! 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 Ми кресли дірвали хвостами! Ось так! Дядько Ра! А? Та ви ж свиснули! А вже ж свиснув! Та як нахабу треба провчити, то й рак на горі свисне. Ось так, малюк! Ось так, малята! Ну, а тепер запрошу хату! Влаштуємо там свято! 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 Таке ще ні, це вже вам рішати. А нам треба цю казочку завершати. З тих пір кози бігають з короткими хвостами, а рак до свисту не має хисту. Коза, звичайно, науку гарну мала, та більше такого неподобства не вчиняла. Тоді не з бабою повернулась і про погане забулось. Так, а рак з тих пір не свистів. Бо таких нахаб він більше не зустрів. Сподіваємось, що ви, любі діти, не дасте дядькові раку приводу свистіти. А якщо ще чого закортиться знати, так не забувайте до нас завітати. Приїздіть обов'язково! До нас у гості! У Казкове! Прощання, прийміть наші побажання, щоб ви з вас добрі люди, пам'ятайте, Бог вас любить, а ще дозвольте діти вас у гості запросити. Тож приходьте всі, будь ласка, подивитись іншу касу. А ще дозвольте діти